будемо спілкуватися з нормальними людьми. Так, тут гроші роздають. Так, роздають деньги. А ви вже кого знімаєте? Всіх знімаю. Не шарійний, ні? Ні, що бачиш у мене на кепці, я не зрозумів. Ні, да я бачу, я вибачаю. Друзі, дивіться, оце, ну ви його знаєте, так, всі знають. Тут 320 людей тебе знають там. Він каже, що я шарій. Шучу, я пошутив. Но вопрос задавать всегда нужно. Скажу всем, кто смотрит, всегда задавайте вопрос тому, кто вас снимает. Ну, возможно, это шарий подослал кого-то. Но... Нет, канал Нестор Воля. Подписывайся, я не понял. Лайки и пост. Лайки и пост. Все там, все в своих. Все 320. А вот это Савчук. Вот. Тоже. Все буде Україна. Все, бачите, друзі? Тут наші люди розходяться, не хочуть там. Хтось там кричить, розходиться. Ні, ми просто плануємо зайняти кабінети. Щоб розходиться, така... це треба да. Так розійтися. Щоб менше зелені не зразилось. Ігор, Ярослав. Та вони розсядуться як... Слушай, ну розсядуться, ну не надовго, ми ж то розуміємо, хто вони такі. А тобі не здається, що це наївно? Це наївно, що може треба приклад, зуби там. Мені багато друзів з Донецька кажуть, треба приклад, зуби. Якщо ми візьмемо приклад, зуби, то або будемо бити прикладом по зубам. Я включу, вибачай. Хай. От лучше поснімайте, там какие-то медіа шлюхи. Я вже повиходив, мені вже Бирюков за руку. Там що, там якийсь 0 плюс 0 прийшов, чи що? Ну я ще підійду. Медіа шлюхи, чемодан вокзал. Ганьба, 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 ганьба. Окей, Ньюсван. Ньюсван. Заганьбили Ньюсван, ну і хай вони. Саме. Так, хочу розмову про прикладу зуби. Так, я повернувся. Давай, про прикладу зуби. Люди хочуть. Іноді хочуть. Слушайте, якщо ми... Багато донецьких так кажуть. Послушайте, я теж здоровий, у мене теж багато здоров'я, але брати приклад зуби і висвітлювати прикладом, це не виходить. Ми все-таки йдемо в Євросоюз, а не в Росію. Вот, я вважаю, це неправильно. Хоча дуже хочеться і руки чешуться. Слухай, ну дивись, ми 25% відсотків, розумні, красиві, всякі такі, але щоб перемогти, може треба на їх рівень спуститися, може треба быдло три смотрите, я всегда исходил из того, что мы не можем обучить каждого барана в стаде думать. Это нереально. Мы на одного барана можем всю жизнь положить. Нам просто нужно научиться этими баранами управлять. Управлять и направлять то стадо в ту сторону, которую нужно. Это именно та война, которую мы проиграли и выиграл непосредственно вот этот зыбил. Они нашли подход к этим баранам. Первое. 5 лет у нас шла информационная война против президента Украины Порошенко. Из Запоребрика 5 лет у нас шла зрада. И под это все товарищ Голобородько, вот этот проект Голобородько, под это все шел как позитив. Вот и все. Зеленские нашли подход, по сути, к этому стаду и... Стадо повірило в Голобородько. Ну ти от хоробра людина, ну називати стадом до стадом, а я буду називати. Послухайте, виборців. Послухайте, мені все равно. Я буду їх називати стадом, тому що у мене така громадянська позиція. Я в 14, 15, 16 году наобщався з сепаратистами. Я знаю. На блокпостах. Я ж тебе і заводжу того. Поэтому їх долбане мнение, по которому вони не думають, которым їх навязывали,
я не могу их назвать вот гражданином там или думающим только человеком. Нет, я не буду, я все равно их буду, я буду им в глаза говорить, что они стада, потому что они посмотрели, они сделали свой выбор, посмотрев сериал «Голобородько». Все. Слушай, ну там же люди патриоты, справжні, котрих эмоційний рівень низький. У них не эмоційний рівень, ну є такі люди. Подожди, при чем тут эмоційний? Їх обробили там, хлопчики дають. При чем тут эмоційний? Їх піймали на цьому. При чем тут эмоційний? У них не эмоційний, у них умственный низкий. Не згоден. От не згоден, це предмет для дискусії, ну, не згоден. Я готов дискутировать. Ну, це ти здоровий. Мені я здоровий, я цинічний. День дебата, у мене там на якомусь телевидении в прямой эфир пригласили і подискутировать з чоловіком, который прийшов за Зеленского. За 5 минут общения оказалось, что он уже не за Зеленского, а просто против Порошенко. І ще через 5 минут оказалось, що йому просто стыдно за Порошенко. Да. $500 ми 500. Шарі, медіа, блядь, привіт. Шарі, шарі, оце тобі. Це твій персональний там. Вот, поэтому я буду называть. Называйте меня как хотите. Это мое, у меня есть мое гражданское право, и я буду его. У меня жесткая гражданская позиция. Все, у меня другого нету. Ты знаешь политику? Знаешь, меня в политику отправляют 6 лет. Меня назвали парохоботом там 3 года назад. Меня там уже и депутатом называли. Я никуда не иду. Я простой украинский пенсионер, простой волонтер, простой активист. Вот. Я простой бизнесмен и... Простой парохобот. Это простой парохобот. Мне нужна политика. Я хочу, чтобы моя дочь, моя семья жила в классной стране. Поэтому я всегда буду баранов воспитывать, называть их баранами. И воспитывать, чтобы они были не баранами, а людьми. Чтобы они понимали, думали. Друзья, напишите лайки. Простий УБД. Ну, звісно, простий УБД. Простий УБД, да. Слухай, ну приємно було, Нестор. Давай, удачки.